Відтворити матеріальну і духовну культуру тієї чи іншої епохи допомагає історична реконструкція. На Закарпатті чи не найпопулярніший період, який відтворюють, це середньовіччя. Уявити епоху без відповідного одягу, взуття та аксесуарів неможливо. Хтось ще є сам, проте більшість шукає майстра, який може для них це виготовити. Герой нашого сюжету Богдан займається історичною реконструкцією не так давно. Так сталося, що я долучився до клубу історичної реконструкції і... Перша моя потреба, що мені було, це потрібно було зробити або купити взуття. Я вирішив його зробити самостійно, і в мене, в принципі, можна сказати, з першого разу вдалося. І в подальшому це стало фактично початком моєї власної справи. Середньовічне взуття, фляги, гаманці, сумки, футляри для зброї – всі ці предмети шиють вручну. За взірцями, які можна знайти в історичних джерелах. Є лише одна невелика проблема. Виявляється, на Закарпатті не так легко знайти сировину для виготовлення цих предметів. Наскільки я знаю, в Закарпатській області ніхто не займається виробництвом вичинкою шкіри, і тому є трошки проблеми з власне шкірою і з іншими витратними матеріалами, які також потрібно шукати, замовляти, тому що в нас немає спеціалізованих магазинів. Замовлень, каже Богдан, вистачає. Чимало надходять із-за кордону. Наразі чоловік знайшов себе та реалізовує в історичній реконструкції. Додамо, що Богдан – учасник бойових дій на сході України. Після звільнення з лав Збройних сил постало питання, чим займатися далі. І остаточно визначитися йому допоміг проєкт «Україна-Норвегія», основа якого – професійна перепідготовка військових на цивільні спеціальності. Більше про цю програму та адаптацію військовослужбовців розкажемо в підсумковій програмі «7 днів».